Спочатку він підтримував спортсменів, а тепер спортсмени підтримали його. Мотогонщики з Західної України взяли участь у традиційному турнірі з мотокросу. Таким чином вони підтримали кандидата на посаду міського голови Коломиї Ігоря Слюзара. Саме він багато років тому відродив цей вид спорту на Прикарпатті. Змагання з мотокросу традиційно присвячують річниці створення Української повстанської армії. Цьогоріч у них взяли участь 32 спортсмени із Тернопільської, Львівської, Чернівецької, Івано-Франківської областей. Наймолодшому учаснику – 10 років, найстаршому – 56. Молодь повинна вести здоровий образ життя, повинна прагнути до чогось кращого. І для того ми відроджували цей спорт, для того, щоб молодь могла десь займатися і їздити, от, приймати участь або просто прийти, побачити, як молоді спортсмени їдуть, борються за свої місця, якісь призові. Звичайно, мотокрос потрібний, тому що бачите, скільки глядачів є, хоча, незважаючи на невеличкий дощ, вболівальники, які люблять такі види спорту, як мотокрос, екстремальний вид спорту, вони завжди є і будуть, надіюся. Ми вкладаємо максимум зусиль, серце, душу для того, щоб люди могли бачити, наскільки цей чудовий вид спорту. А відродити мотокрос на Прикарпатті вдалося завдяки нинішньому кандидату на посаду Коломийського міського голови Ігорю Слюзару. Саме він підтримав фінансово добрі починання спортсменів. Якби не один чоловік, такий як Ігор Богданович Слюзар, який побачив нас і поміг нам спочатку, побачив, наскільки це цікаво, він почав нам допомагати і фінансово, і духовно, можна сказати, і все. І вже останні 6 років він постійно підтримує, допомагає в організації цих змагань. І ми дуже вдячні цій людині, тому що без неї цього спорту би на Коломийщині, я думаю, ще років 10-20 може би і не було. Підтримувати мотоциклетні види спорту Ігор Слюзар розпочав відразу, як до нього звернулися мотогонщики. За останні роки меценат сам став прихильником цих змагань. А тут ще й вибори. Від цього ховатися нема чого. Спортсмени, яких ми підтримуємо вже в мотокросі років 8-9, приїхали виразити підтримку нам, кандидатам, хто на міського голову, хто в обласну раду йде. Ті люди, які зв'язані з мотокросом дуже давно, і нам це дуже приємно, ми їм всім дякуємо. Відбуваються змагання на Верхньовербіжській мототрасі, яку спортсмени зробили власноруч. Сільський голова Верхнього Вербіжа Віктор Андрійчук підтримує такі заходи, адже це і азарт мотогонщиків, і свято для місцевих мешканців. Люди вже так привикли, що кожен рік мають проводитись такі змагання. І видите, що народ збирається, вони заохочені, вони допомагають перед тим, якщо треба допомогти з нашими силами, щоб підготовити трасу для цих змагань. Вони приходять, допомагають і вже звикли, що такі змагання мають бути в нас у селі. Навіть похмура погода не завадила проведенню змагань і не зіпсувала настрій. Справжні любителі мотоциклетного спорту привітали переможців з Івано-Франківська, Львова та Калуша.